Вітаю глядачів свого каналу, підписників, а також гостей. Сьогодні в нас дуже важлива процедура на винограднику нормування гронами. Це, я вважаю, одна з найважливіших операцій на винограді, тому що це впливає на якість нашого врожаю і на його дозрівання, накопичення цукру, мускату. А також це впливає на закладку врожаю на наступний рік. Оце ми зараз на винограді Бажена. Коли ягода велика і грона велика, я завжди лишаю одну грону на один пагін. Тоді він добре розвивається, гарно дозріває лоза. І на наступний рік теж гарно закладається врожай. Тому що, якщо перегрузити, то буде низька якість врожаю, а може його і взагалі не бути, може не дозріти. Як це визначити? Якщо у вас внизу деякі ягоди не набирають колір, це явна перегрузка. Тоді треба зрізати зайве, бо лоза не визріє навіть на наступний рік. Взагалі, це конкретно треба підходити до кожного сорту. От у мене приблизно 50 сортів на винограднику, і кожний веде себе по-своєму. Близько 10 сортів дуже добре тягнуть нагрузку любу. Можна залишати всі зав'язані грони і все визріває, все спіє, набирає цукор, прекрасно себе поводить. Це, наприклад, такі сорти, як Розмус, Супер Екстра, Століття, Талісман, Юбілей Херсонського дачника, Юпітер, Тімур, Августін. Я їх практично не нормую ніколи. Там можуть бути і по 2 грони, і по 3 грони, все добре визріває. А такі сорти відомі, наприклад, як Лівія, Єрмак, Анжеліка, Мускат Благородний, Преображення. В них великі грони, але лише одну грону я лишаю завжди, тому що 2 я, скільки не намагався залишити, просто не визріває і погано тоді. І лоза не визріває. Це дуже важлива операція. Так я проходжу весь свій виноградник і на базі минулорічного досвіду обрізаю свій виноград. Кожний виноградар добре знає, як поводить себе цей сорт у його на ділянці конкретно. Добре, всім дякую. Підписуйтесь на мій канал, ставляйте вподобайки. Всім бажаю гарного врожаю.